Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білиш. 6 років запитань. Що дізналися сім'ї героїв Небесної Сотні про розслідування розстрілів на Майдані? Жертви медреформи в Україні масово закривають тубдиспансери. Куди подінуть – пацієнтів і лікарів? Перегони зі смертю. У Китаї рекордна кількість померлих від коронавірусу, а у Британії рекорд швидкості з розробки вакцини. Хто переможе? Захищена стаття. Білий Дім більше не блокуватиме військової допомоги Україні. Хто дав обіцянку і скільки дадуть? Хто опікуватиметься справами щодо масових убивств під час Революції Гідності, які зараз передають Державному бюро розслідувань? Про це родичі загиблих хотіли довідатися безпосередньо у слідчих, які вивчають матеріали цих трагічних подій. Що вони почули, розкаже Геннадій Вівденко. Чергова зустріч слідчих прокуратури та Державного бюро розслідувань із родичами загиблих під час Революції Гідності має відбутися тут, в Українському домі. Зовсім поруч вулиця Інститутська, де була максимальна кількість жертв під час Революції Гідності. А також вулиця Грушевського, де також вирували трагічні події 6-річної давнини. На зустрічі з родичами загиблих активістів Євромайдану очікували генерального прокурора Руслана Рябошапку. Та замість нього прибуло кілька слідчих, які опікуються цією справою. Вони одразу поспішили запевнити, робота триває, і попросили не зважати на інформаційні фейки, зокрема і з боку Росії, буцімто розслідування гальмують. Я можу тільки порадити поменше взагалі звертати увагу на те, що там кажуть високопосадовці Російської Федерації. Задача лише одна – логічне завершення цих проваджень, вироки по них. Зараз справи Євромайдану прокуратура передає в Державне бюро розслідувань. Це, за словами слідчих, 4,5 тисячі томів. Група з розслідування, а це 30 людей, уже отримала кабінети і офісну техніку. За місяць уже кілька справ щодо звинувачених там направили в суд, винесли кілька підозр. Утім, дружина загиблого Віктора Швеця одразу зауважує, за роки вже знищено багато речових доказів. Не відбулися слідчі експерименти по вулиці Інститутській. Вона руйнується, знищується бруківка. Заплановано вирізати весь схил, на якому знаходиться годинник, по якому лізли поранені і вбивали їх на цьому місці. Слідчі запевняють, прокуратура і суд уже заборонили подібні дії. Вся вулиця Інститутка і ці земельні ділянки, які знаходяться на вулиці Інститутки, поставлено, арештовано у межах кримінального провадження. Визнано речовим доказом, та будь-які заборони, зміни, бурківки, будівлі там заборонено. Найкривавіші події в урядовому кварталі відбулися майже 6 років тому, 18-20 лютого 2014-го. Загалом під час Революції Гідності загинуло 104 активісти Майдану, яких назвали Небесною Сотнею. Мати загиблого Олександра вже який рік чекає покарання винуватців загибелі сина. Каже, після чергової зустрічі зі слідчими ясності досі нема. Наразі те, що мене цікавить, ще буде. Ще не всі слідчі дії пройшли по моєму сину. Там є деякі питання по Інститутській, і тому я надіюсь, що це буде продовжуватися. Ну а як воно там буде виглядати, побачимо. Поки що я не знаю, хто в мене буде ще слідчий. Останні лише беруться за вивчення матеріалів розслідування. Представники прокуратури і ДБР попередили, що працюватимуть не швидко, але ретельно, щоб винуватці розстрілів не змогли потім у суді знайти підстав для виправдання. Геннадій Вівденко, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер». Смерть під кабінетом лікаря. В одній зі столичних поліклінік просто у коридорі помер пацієнт. Чоловік прийшов у діагностичний центр Голосіївського району, чекав своєї черги, аж раптом йому стало зле. Чому не вдалося врятувати, з'ясувала Олена Логінова. Це 7-й поверх лікарні. Тут і стався трагічний випадок. Зараз про нього нагадують хіба що розбиті ампули від ліків, якими надавали першу медичну допомогу пацієнтові. Чоловікові було 48 років. Він прийшов за направленням від сімейного лікаря для проведення гастроскопії і подальшого обстеження. Але до кабінету так і не дійшов. Йому раптово стало зле. Олена Кагал, очевидиця подій, каже, пацієнти одразу кинулися допомагати чоловікові і навіть самі купували ліки для порятунку. Піднялася на 7-й поверх і нас зразу попросили вийти, бо людині стало зле. Буквально за хвилину з дверей вибігла
жінка з черги, яка бігла в аптеку купувати адреналін, а ми в коридорі чекали швидку. Чоловік, який викликав швидку, сказав, що її немає вже 30 хвилин. Це кабінет, де чоловік мав пройти гастроскопію. Лікарка Леся Латюк, яка мала провести обстеження, запевняє, всі заходи першої медичної допомоги виконали ще до приїзду швидкої. Зразу визначили тиск, кардіограму зробили і розпочато зразу серцево-легеневу реанімацію. Одночасно було підколено вену і вводились необхідні препарати. Була викликана одразу швидка невідкладна допомога. У діагностичному центрі переконують, працівники швидкої прибули вчасно і мали всі необхідні для таких випадків медикаменти. Весь медичний персонал у нас володіє навичками надання екстреної медичної допомоги. От у нас є шафи по синдромної терапії, де є необхідний перелік медикаментів для таких випадків. Ми розпочали надання заходів з екстреної медичної допомоги. Паралельно викликали бригаду швидкої медичної допомоги. От бригада приїхала вчасно, вони відразу долучилися до надання невідкладної допомоги. Що саме стало причиною раптової смерті пацієнта, тепер має встановити медекспертиза. Олена Логінова, Валентин Бєліч, подробиці, телеканал «Інтер». В Україні масово закривають протитуберкульозні медустанови. Уже 1 квітня розпочинається другий етап медичної реформи, відповідно до якого держава істотно обмежує фінансування профільних закладів, диспансерів і санаторіїв. Чи готові до новацій пацієнти і лікарі, розкажуть наші кореспонденти. Миколаївська область – колишній обласний тубдиспансер, віднедавна комунальне некомерційне підприємство. У рамках нової стратегії розвитку протитуберкульозної допомоги населенню заклад готується до масових скорочень. Мінус 50 працівників, сотня ліжок. Медсестра Христина в дитячому відділенні пропрацювала 3 роки. Тепер змушена шукати нову роботу. Хоче податися за кордон. У нас скорочується 4 санітарочки, 2 медичних сестри, старша медична сестра. Ну, майже половина відділення. В других лікарнях також буде скорочення. Я думаю, в Миколаєві буде важко роботу знайти, та й, напевно, на всій Україні. Керівництво закладу каже, пацієнтів небагато, мовляв, 250 ліжок на область їм вистачить. Утім, робота в нових умовах передбачає і зменшення терміну стаціонарного лікування. Замість 2 місяців тепер буде 1. Фтизіатри переконують, цього замало. Стаціонарний має бути етап до тих пор, поки ми точно не будемо знати, що у пацієнта стало улучшення. І клініка рентгенологічна, і улучшення по посівам. Тобто ми повинні знати, що схема лікування ефективна для цього пацієнта. Найбільше серед пацієнтів протитуберкульозних закладів – людей соціально незахищених, які живуть у скруті. Вони навряд чи продовжуватимуть лікування поза диспансером, не беручи вже до уваги безхатченків і паліативних хворих. Але при цьому в новій державній стратегії акцент зроблено саме на амбулаторному лікуванні. І це непокоїть медиків. Я думаю, що первична служба не вполне готова оказувати цю услугу нашим больним. В ліченні больних туберкульозом. А це вже Закарпатська область. Дитячий туберкульозний санаторій «Човен». Тут нині лікується 160 дітей, а за рік більш як 1000. Термін перебування в закладі від місяця до 3, тож тут, крім лікувальних кабінетів, обладнана і школа. В школу ходимо, учимося, читаємо, писаємо. Тут класно, я стану здоровим. Однак зараз роботи єдиного на Закарпатті дитячого туберкульозного санаторію під загрозою, хоча керівництво закладу виконало всі вимоги Національної служби здоров'я. Ми зареєструвалися, ми дістали нову ліцензію. 27 пакетів, які надані НСЗУ, нашої послуги там немає. Доброго, з того нічого не буде, будемо усугублятися ця страшна хвороба туберкульоз. А от у Чернівцях дитячий протитуберкульозний санаторій уже ліквідували. Минулого тижня за відповідне рішення проголосували обласні депутати. Ми просто маємо всіх дітей завчасно батьків попередити, щоб до 20 березня забрали вчасно дітей. І ми лишаємося на вулиці разом з дітьми. Приміщення мають звільнити до 1 квітня. Надія Кирян привозить у цей санаторій 6-річного онука 3 рази на рік. У дитини астма. Лише спеціальні процедури рятують Миколку від задухи. Обов'язково це потрібно лікування. Ці масажі, ці лікування, оці шахти тут. А де зараз ми будемо їхати? Я не знаю, чому закрити, куди ми дітей будемо.
Батьки хворих дітей написали заяви з проханням скасувати рішення про закриття. Та чиновники пояснюють, ліквідація медзакладу – єдиний вихід. Утримувати санаторій надто дорого. На його базі планують створити реабілітаційний центр. Однак який саме? Проєкту поки що немає. А дітей пропонують оздоровлювати в інших областях. Насправді в нас є можливість їх оздоровлювати і, скажімо, в путівках в Одесі, в Яремчі, і закупляти так само такі послуги в інших областях. То чи будуть місця в тих санаторіях за умови масової ліквідації цих закладів по всій країні, невідомо. Ольга Паламрюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер». Різкий стрибок смертності від коронавірусу зафіксували у Китаї. За добу померли 242 людини. Це рекордний показник. Так само різко зросла кількість уражених вірусом COVID-19. Чому? Не треба панікувати. І кого випускають із полону коронавірусу, розповість Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. Нарешті довгоочікуваний берег. Два тижні цей туристичний лайнер намагався висадити пасажирів. Але через небезпеку поширення коронавірусу 5 країн відмовилися приймати корабель. Урешті зелене світло дала Камбоджа. Виглядає на те, що час нашого перебування тут нарешті скінчився. Щоправда, досі невідомо, коли пасажирам дозволять зійти на берег. Їх і далі тримають у ізоляції. Попри те, що на борту не виявлено і сліду COVID-19. Маємо бути дуже обережними. Нам відомо, що на борту є недужі. Досі не знаємо, на що саме вони хворі, тому мусимо чекати на результати аналізів їхньої крові. Хоча, за нашими прогнозами, уражених коронавірусом на кораблі немає. Загалом COVID-19 поширився у 30 країнах світу. Найгірша ситуація залишається у Китаї. Там зафіксували різкий стрибок ураження та смертності від коронавірусу. Та причин для паніки немає. Пекін всього-навсього змінив систему підрахунку. Тепер у реєстр статистичних даних включають не тільки пацієнтів із підтвердженим діагнозом, а й усіх хворих із ознаками легеневої інфекції. Ми точно бачимо, що поза межами Китаю вірус поводиться неагресивно. І це добра ознака, оскільки це дає змогу підготуватися та зробити все можливе, щоб стримати поширення інфекції. Науковці покладають велику надію на створення вакцини проти COVID-19. У цій лабораторії в Лондоні б'ють усі рекорди продуктивності. Зазвичай виготовлення вакцини займає роки. Тут обіцяють впоратися до грудня. Нині ми тестуємо цю вакцину на мишах і сподіваємося, що за кілька тижнів зможемо визначити результат. Побачимо аналізи крові, реакцію їхнього організму на коронавірус. Вакцина з'явиться надто пізно, щоб зарадити цьому спалаху епідемії. Але у разі нового витка вона буде незамінною допомогою, кажуть медики. Лондонські науковці стали першими в світі, хто розпочав тестування вакцини на тваринах. І обіцяють вже за 3-4 місяці випробувати її на людях. Також над розробкою сироватки працюють у США, Китаї, Австралії та Євросоюзі. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Восьмеро українців загинуло у ДТП на трасі у Псковській області Росії. Це підтвердили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. За попередніми даними, аварія сталася внаслідок лобового удару мікроавтобуса та вантажівки. Крім загиблих, є й потерпілі. Двох ушпиталили – це громадяни Білорусі та України. Про їхній стан не повідомляють. Україна готова до участі у програмі розширених можливостей НАТО. У цьому переконував своїх колег з Альянсу міністр оборони України Андрій Загороднюк. Він перебуває з офіційним візитом в Брюсселі. Про результати дізнаємося від Олени Абрамович. Українського міністра оборони запросили до штаб-квартири НАТО відзвітувати про реформи та поговорити про безпекову ситуацію в Україні. Щоправда, зустрітися в колі всіх колег він не мав можливості. Погорщина досі ветує такі засідання. Розблокування комісії Україна-НАТО було одним із питань, яке порушив міністр. Як ви знаєте, зараз вона не працює за позицією Угорщини. Як ви знаєте, ми прийняли рекомендації Венеціанської комісії, тому ми вважаємо, що шлях відкритий. І ми розраховуємо, що ми маємо, Угорщина має зробити всі кроки необхідні для того, щоб
розблокувати наш статус. З угорським колегою Андрій Загороднюк бачився лише коротко. Домовилися поговорити ґрунтовніше згодом. Окрім того, провів зустрічі з міністрами оборони США, Канади, Великої Британії, Польщі, Литви, Латвії, Туреччини та Грузії. А снідав сьогодні з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Всі без винятку країни, які, з якими ми спілкувалися, вони знають про нас, про наш прогрес у реформах Збройних сил, реформах системи оборони. Вони всі нас надзвичайно підтримують. І я хочу сказати, що абсолютно чітко всі заявляють про те, що хід реформ перевищив їх очікування. Генсек НАТО теж позитивно відгукнувся про зустріч, згадав свій нещодавний візит в Україну і привітав зусилля Києва в питанні завершення війни на Донбасі. Для нас дуже важливо і надалі підтримувати Україну. Тому, щоб рухатися у цьому напрямку, важливо, щоб Київ нікуди не звертав зі шляху реформ. Ми позитивно оцінюємо той прогрес, якого Україна вже досягла. І схвально відгукуємося про ініціативи президента Зеленського знайти мирний шлях розв'язання конфлікту на Донбасі. Головним питанням, яке порушував український міністр, це участь України в програмі розширених можливостей НАТО. За його словами, наша держава вже відповідає військовим критеріям для приєднання. Та наразі кілька країн НАТО проти. Тож, коли саме посилене партнерство стане можливим, поки що невідомо. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Більше жодних затримок. Білий Дім заявляє, що не очікує якихось нових проблем щодо надання військової допомоги Україні. Усе має бути за графіком. Хто дав таку обіцянку і скільки передбачено для Києва? Дмитро Анопченко з'ясував усі подробиці. На слухання в Конгрес викликали Рассела Воута, чинного директора адміністративно-бюджетного управління Білого Дому. Розмова жорстка, адже законодавці розглядають пропозиції Дональда Трампа щодо бюджету 2021 року, головна ідея якого – плюс на оборону, мінус на соціалку. Конгресмени атакують і навіть голос підвищують. Ви 500 мільярдів доларів хочете зрізати з медичної допомоги протягом 10 років. Президентський бюджет також урізає 24 мільярди соцдопомоги інвалідам. Ваша політика тільки багатим допомагає, посилюючи нерівність. Ви можете говорити нам, що хочете, можете хоч щодня брехати. Як би ви красиво це не називали, але це урізання бюджету. Ідея Трампа і справді – заощаджувати, де може. Президент хоче закрити фінансування державних програм на 4,5 мільярди доларів, які він вважає неефективними. Зокрема, планує скоротити і допомогу іноземним державам. Зате на будівництво стіни на кордоні з Мексикою 2 мільярди доларів собі записав. Тому суперечок і конфліктів навколо головного кошторису Америки вистачатиме. Політична війна ще попереду. Самі конгресмени, захопившись внутрішніми проблемами, слово «Україна» за все засідання жодного разу не вимовили. Тож кореспондент газети «Вашингтон-Пост» перехопив чиновника із команди Трампа просто по закінченні в кулуарах і поставив пряме запитання щодо військової допомоги Києву. Чого очікувати? Чи можуть бути затримки чи так звані перегляди, які здатні до них призвести? Газета наводить цю відповідь у свіжому номері. Ми не збираємося використовувати жодні інструменти, які президент зняв із порядку денного. І я не передбачаю ніяких змін щодо цього. Газета також прогнозує, що помилку, яка майже коштувала Трампові посади, більше повторювати не наважиться. Тобто і зброя надходитиме за графіком, і безпекову допомогу Україні не скоротять. У проєкті бюджету 2021 року для Києва Білий Дім передбачає 250 мільйонів доларів по лінії Пентагону та ще 115 мільйонів від Держдепу. Але останнє слово буде за конгресменами. Це їм кошторис країни затверджувати. І за розмовами в кулуарах Капітолію, попри всі розбіжності, попри всі конфлікти між конгресменами і щодо політики, і щодо імпічменту, двопартійна підтримка України тут зберігається. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Медичне волонтерство. Одна із київських стоматологій вже не перший рік відправляє на Донбас пересувний кабінет, щоб просто на передовій лікувати бійців. Попит на лінії зіткнення великий. За день медики приймають майже сотню пацієнтів. Більше про це розкажуть мої колеги. Воєнний, який залишив свою сім'ю і приїхав сюди, ми зобов'язані їм допомогти. Це Салім Карамель, іванець, який пов'язав свою долю з Україною. У столиці чоловік створив мережу стоматологічних клінік. Втім, щороку його можна побачити тут, на Донбасі, у пересувному стомат-кабінеті. Салім безплатно лікує зуби українським військовим. Я вважаю, що кожен зобов'язаний в складні моменти допомогти своїй країні, в якому він живе.
Я обязан Украине многому. Украина заслуживает, чтобы мы поддержали. Приезжаю каждый год 3-4 раза. Обязательный порядок. Перед Новым годом на Пасху приезжаем. И каждый год на свой день рождения я приезжаю отмечать свой день рождения с солдатами на зоне фронта. И бывало, что встречать свой день рождения чоловікові доводилося в найгарячіших місцях фронту – Авдіївка, Зайцеве. Тепер тут, на неспокійному Луганському напрямку. Машина оснащена надсучасною технікою, не дешевою. Та здоров'я українських захисників значно цінніше, каже лікар Центру стоматології Інституту імені Богомольця Святослав. Заради таких виїздів він бере відпустку на роботі. У хлопців ускладнений, неускладнений каріс, який потребує лікування, а вони не мають можливості звернутися до стаціонарних, до державних чи воєнних госпіталів у великих центрах, тому ми повинні їм тут оказувати допомогу. Не бояться? Ні, вони нічого не бояться. Ті, хто бояться, ті вдома сидять. Стоїмо, тобто, на прийом в очереді, як пломбу зробити. Да. Від усіх, мабуть, подякувати йому потрібно. За його справу, за те, що він робить. Звісно, є робота, є багато пацієнтів. Вчора було близько 50 чоловік, сьогодні теж приїхали о 13:00, я їх зустрів і одразу взялись за роботу. І до крайнього бійця вони працювали. Салім каже, цього разу може надати стоматологічну допомогу 300 бійців. Працюють двома машинами. Є портативні рентген-апарати. Для кожного армійця підготовлений одноразовий набір інструментів. Ми не беремо якісь дешеві, або якісь використовані. Тому кожен набор, здесь на ньому написано АТО, і кожен набор, він стерильний, запечатаний. І для хірурга точно так же. У зоні операції об'єднаних сил бригада медиків пробуде ще кілька днів. Прийматимуть пацієнтів до пізнього вечора, доки не використають усі наявні матеріали. З Луганської області Лариса Зубенко, Ігор Левинок, Вадим Ревун, Олег Зубов. Подробиці телеканал Інтер. Клони повертаються. Не встигли призначити позачергові вибори у 179-му окрузі на Харківщині, як одразу почали з'являтися клони кандидатів. Про це у себе на сторінці у соцмережі повідомив директор комітету виборців Олексій Кошель. Подробиці далі. Світлична проти світличної. Після того, як Олексій Кучер склав повноваження нардепа, у 179-му окрузі на Харківщині оголосили дострокові вибори. Однією з перших свою кандидатуру зареєструвала Юлія Світлична. Упродовж 3 років вона очолювала Харківську облдержадміністрацію. Фаховий управлінець, вона єдина після зміни влади пропрацювала на посаді 5 місяців. За її керування Харківщина стабільно посідала перші місця в рейтингу Кабміну за показниками макроекономічного розвитку регіону. В області, зокрема, відновили головні автомагістралі, які сполучають обласний центр із сусідніми – Сумською, Донецькою та Дніпропетровською. Юлія Світлична отримала найвищий рівень довіри людей у регіоні. За підрахунками аналітичного порталу «Слово і діло», показник виконання обіцянок сягнув 92%, найвищий в Україні. Скористатися авторитетом колишнього очільника області вирішили опоненти. І з таким самим прізвищем кандидатом у нардепи зареєструвалася Яна Світлична. Цю технологію паску для виборців з кандидатами-клонами активно застосовували на попередніх виборах, зокрема проти нинішньої провладної політсили. На цьому сьогодні акцентував увагу у своєму дописі в Фейсбуці директор комітету виборців Олексій Кошель. Він нагадав, що чинна влада обіцяла боротися з брудними політтехнологіями. Тож комітет виборців непокоїть, що напередодні місцевих виборів 179-й округ можуть перетворити на черговий майданчик для відпрацювання політичних технологій на кшталт 205-го Чернігівського округу чи виборів міського голови Мукачева у 2004-му. Розкрадання коштів у Федерації футболу України. Парламентська тимчасова слідча комісія обговорила хід розслідування кримінальних справ щодо глави ФФУ Андрія Павелка. Члени ТСК заявляють, що від початку роботи комісії розслідування трохи пришвидшилося, утім конкретних результатів правоохоронці ще не показали. Усі подробиці справи далі. Понад 1 мільярд гривень, виділених на нові спортивні майданчики, зазнали корупційних зазіхань на заволодіння бюджетними коштами. Правоохоронці підозрюють керівників федерації і особисто президента Андрія Павелка в розкраданні бюджетних коштів. Гроші виділяли на будівництво футбольних полів зі штучним покриттям. Утім, за 1,5 року не вручено жодної підозри. Для нас важливо розібратися до кінця і встановити істину, чи були зловживання у розпорядженні бюджетними коштами, які виділялися із бюджету України на побудову цих полів. Ну, зокрема, мова вже йшла про те, що
штучна трава по завищеній ціні виготовлялася. Потім саме будівництво майданчиків також було по завищеній ціні. І що не всі майданчики були побудовані із того, що запланувалося побудувати. Виявляється, Андрій Павелко ще й зловживав службовим становищем. В Нацагенції запобігання корупції, кажуть, перебуваючи на посаді голови бюджетного комітету, ініціював та схвалив виділення грошей для Федерації футболу України, яку і очолював на той момент. Він одночасно займав посаду голови бюджетного комітету, тобто мав відповідні повноваження. І одночасно він займав посаду президента Федерації футболу України. Федерація футболу України ініціювала питання про виділення в державному бюджеті на 17-й, на 18-й рік коштів для бюджетної програми, яка передбачалась для Міністерства регіонального розвитку і будівництва на будівництво штучних футбольних полів зі штучним покриттям. А от в своїх деклараціях Андрій Павелко намагався зійти за скромну та чесну людину. Навіть в декларації про доходи приховав майже 26 мільйонів доларів. Але під час перевірки декларації всі ці порушення виявили. Утім, з-за невідомих причин члени НАЗК ці факти не взяли до уваги і оприлюднили протилежне рішення. Недекларування статків на такі великі суми – це є ознаками кримінального злочину, кримінально караного діяння. Тому департамент, апарат Національного агентства, державні службовці готували висновки, яких детально висвітлювалася інформація, всі встановлені факти і обставини цього порушення, і подавали вже на розгляд членам Національного агентства. В подальшому вже на сайті Національного агентства цих порушень фактично не було. Водночас на сьогодні, наскільки мені відомо, ці рішення були оскаржені заявником, який, в принципі, порушував питання за повідомленням про можливе порушення, якого перевірка була розпочата. Це громадська організація, я не пам'ятаю. І рішенням суду ці рішення Національного агентства з питань запобігання корупції були скасовані. Наскільки мені відомо, рішення суду НАЗК зобов'язали повторно провести перевірку. На засідання ТСК запросили і правоохоронців, щоб вони відзвітували про хід розслідування. Адже більшість фактів корупції у Федерації футболу викривали журналісти. Зокрема, і про те, що в кишені чиновників, імовірно, пішли не тільки бюджетні кошти, а й 11 мільйонів євро від УЄФА та ФІФА. Гроші виділяли на розвиток футболу в Україні, але чиновники виводили їх на рахунки 28 фіктивних фірм, як оплату за начебто купівлю продуктів. За інформацією від митниці, ці товари на територію України не ввозилися. Виходить, ні грошей, ні товарів. New Product Management – це агент Федерації футболу в даному випадку, і йому із Федерації футболу поступають указання. От вам прийшли гроші у ЄФА, переведіть їх туди-то і туди-то. І от фірма New Product Management переводила ці гроші, а іменно 30 тонн чая, елітного, непростого чая, кофе, 2 тонни морепродуктів, непростих морепродуктів, таких качественних морепродуктів, якісь електролампочки, якась електронна техніка, якісь транспортні услуги без розшифровки, що за транспортні услуги. Тобто люди просто 11,5 мільйонів євро взяли і вивели за пределы страны. Вірніше, ці гроші до нас так і не дійшли. Були опубліковані факти щодо витрачення 11 мільйонів євро на закупівлю елітного чаю, там, кави, тонни морепродуктів. І нас питають люди, ви поясніть, як народні депутати, чи це діялось в правовому полі. Зараз знову бачимо чергове розслідування журналістів, які вже розкривають факти, на їхню думку, корупційних діянь саме у плані будівництва цих майданчиків. І ми питаємо правоохоронців і вимагаємо від них негайного розслідування цих фактів. Попри гучні розслідування журналістів і заяви громадських організацій, правоохоронці зі справою затягували. Десятки експертиз і слідчих дій тільки належить провести. Обсяг великий, саме матеріалів, які підлягають дослідженню тимчасової слідчої комісії, на мою думку, фізично нереально буде встигнути. Якщо ми будемо не встигати, будемо голосувати за рішення щодо її продовження тимчасової слідчої комісії, тому що дуже фактів багато і в пресі, і в відкритих засобах масової інформації. Але всі факти, на превеликий жаль, не в повному обсязі досліджуються правоохоронними органами, не якісно досліджуються, по деяким кримінальним провадженням не проведено жодної слідчої дії.
і слідчий, хто не знаю, чи прийшовши на тимчасову слідчу комісію, коли члени ТСК порахували терміни, в тому числі я, то терміни закінчилися в минулому році. Члени ТСК сподіваються, що їм таки вдасться зрушити розслідування з мертвої точки і розібратися у фінансових хитросплетіннях ФФУ. Оксана Вовк, Геннадій Анікеєнко, подробиці, телеканал «Інтер». В одних мільйони, в інших – 1500 гривень зарплатні на місяць і аварійне приміщення. Сільські листоноші працюють в умовах, які просто вражають. Жанна Дучак побувала у відділенні Укрпошти на Прикарпатті. Село Нижні. У самому центрі будівля схоже на занедбаний сарай. Зогнилі двері і вікна, розбиті шибки, обдертий фасад, порослий мохом дах. Про те, що це сільське відділення пошти, нагадує тільки жовта вивіска. Скільки саме років цій будівлі, важко сказати, але ось там збереглася дата – 1932 рік. Щоправда, її майже не видно, адже фасад повністю знищений. Усередині вигляд не кращий. Зношені напіврозвалені меблі, дірава підлога та облуплені стіни. І самого ранку у відділенні натовп селян. Одні отримують пенсії, інші оплачують рахунки. Працює пошта тричі на тиждень. Обслуговує два села і кілька хуторів. Ольга Васильівна тут і за начальника, і за листоношу. Розповідає, одна з працівниць нещодавно звільнилася, а заміни знайти не можуть. Сьогодні працюю начальником, завтра йду і роздаю за листоношу. Листоноша розрахувалася. Пішла до Франківська і заробляє гроші. Поки що ще ніхто не хоче йти. Ходити ніхто не хоче, бо тут нема за що. Добре, що ті головні поштарі понабирали 7 мільйонів. Їм платять 1300 всього-навсього. Ольга Васильовна працює у відділенні понад 10 років. Каже, за цей час тут нічого не змінилося, хіба тріщин побільшало. Хотіли б або друге приміщення, або ремонту. Таке, щоб хотілося йти на роботу і працювати. Давно не було ремонту. Утім, ремонтом тут навряд чи зарадиш. Будівля сипеться просто на очах. Навіть старожили не пригадують, коли востаннє тут щось лагодили. Це, певне, будинок ще цей... Ну, я знаю, австрійський чи польський. От я вже на пенсії, 63 роки, щоб було, то й лишилося. Змін ніяких. За це відділення йому соромно, каже керівник Івано-Франківської обласної дирекції «Укрпошти» Михайло Рудий. І зізнається, у регіоні воно не єдине. Чому так, відповісти не готовий, адже керівником працює лише рік. Як альтернативу дорогому будівництву нових приміщень пропонує брати в оренду. По такій системі ми за минулий рік ремонтували більше 30 відділень поштового зв'язку Івано-Франківської області. Тобто перевели ми з не дуже хороших умов праці наших, перевели десь в сільські ради, в менші площі, тепліші, з більш-менш нормальним ремонтом. Приміщення під оренду мають, кажуть у сільській раді. Ось це на другому поверсі адмінбудівлі. Колись тут була колгоспна контора. Щоправда, зараз воно занедбане, без опалення і ремонту. І теж потребує чималих капіталовкладень. Жанна Дучак, Зноя Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Пропустити швидку. У Миколаєві патрульні поліцейські провели експеримент. Вони супроводжували карети невідкладної допомоги і штрафували тих, хто не поступався дорогою. Що з того вийшло, бачила Марина Михайловська. Сергій Гуцуляк – фельдшер з 30-річним досвідом. Каже, кожен виїзд на швидкий – це відповідальність і непередбачуваність. Щоб дістатися до хворого, є 10 хвилин. Та навіть у невеликому Миколаєві для медиків це може перетворитися в надскладне завдання, особливо в години пік. Чаще всього визов – це життя людини. Навіть коли ти їдеш на визов, це не завжди. Тобто ми практично можемо не знати, що відбувається на місці. Поэтому мы всегда торопимся и всегда необходимо как можно быстрее доехать до места вызова. Увага на перехресті! Сьогодні швидку супроводжують патрульні. За декілька хвилин після виїзду – перша зупинка. Спецсигнал проігнорував водій іномарки. Обирайте камерами, ще раз говорю, тупили, що. Бачите, водитель не хоче спілкуватися. Приватний транспорт, маршрутки. Водії поступатися швидкі не квапляться. Чого не можна активніше слідкувати за дорожнім рухом і більше?
більш швидше реагувати на ту ситуацію, яка складається навколо. Ну, куди мені повернути направо? Ну, та ви максимум повинні прийняти до краю проїжджої частини. А ось водій цієї вантажівки грубо порушив правила. Тепер на нього очікує штраф – 510 гривень. Водитель газона не пропустив. Машину скорої допомоги двічі з красним світом і світовими сигналами. Якщо б я з великою скоростю, я мог би зробити аварію, якщо б вони пропустили. Патрульні наголошують, спецсигналами користуються швидкі, рятувальники і поліція. Випадки, коли миколаївські водії ігнорують сигнал, трапляються значно частіше, ніж за це виписують штрафи. За рік притягуються не менше десятки водіїв за такі порушення. В основному ми не виписуємо, тому що водій, який прямує терміновий якийсь виклик, наприклад, патрульний поліцейський, його навіть не пропускає, але йому все-таки потрібно доїхати на даний виклик для того, щоб надати допомогу. Спецоперація «Увага! Спецсигнал» триватиме по всій Україні ще 2 тижні. Марина Михайловська, Олексій Уменський, телеканал «Інтер». Подробиці Миколаїв. Високі ціни на хліб змушують людей мало не битися у чергах по дешеву випічку. Відповідне відео в інтернет виклав один із покупців райцентру Пологи, що за 100 кілометрів від Запоріжжя. Чоловік зафільмував, як пенсіонери зранку розбирають соціальний хліб в одній з мереж супермаркетів. За 10 людей поспішають вихопити по кілька буханців, вартість яких удвічі менша за роздрібні ціни. Із коментарів на відео чути, що хлібобулочних виробів вистачило на всіх. Проте видно, як і автор цього відео, який кипкує з пенсіонерів, разом із товаришем набрав повний кошик хліба. Посчитай, Льо. Може, зараз треба ще туди, ось сюди, іменно, проникати. Більше як 1500 витинанок. Львів'янка Дар'я Альошкіна вирізає з паперу кількаметрові орнаменти. В Україні цим мистецтвом почали цікавитися лише після світового визнання. Про непрості візерунки розкаже Христина Гашенко. Мисткиня Дар'я Альошкіна розгортає нову кількаметрову паперову витинанку – берегиня. Над нею львів'янка працювала лише один день. Бачимо таку жінку-берегиню, яка має такий зачіску у формі глечика. З глечика виростає такі гілки, і на гілках ми бачимо обличчя людей. За фахом Дар'я скульптор, але нині каже, поєднувати ремесло з вихованням 3 дітей не вдається, тож опанувала мистецтво витинання. Жодних секретів, якісний папір, будівельний ніж, дошки і натхнення – це все, що потрібно для створення витинанки. Нам головне зробити зараз чіткий малюнок, по якому ми будемо різати ножем. Чим чіткіший малюнок, тим краще, тому що коли ти вже витинаєш, це вже така механічна робота. А от намалювати – саме головне задум. За останні роки Дар'я Альошкіна створила понад 1500 робіт. Більшість присвятила образу жінки-берегині. Зазвичай витинанками прикрашають приміщення. Їх вішають на стіни, люстри чи на вікна. Тут витвір мистецтва замість фіранок. 7 паперових витинанок прикрашають вікна Львівської обласної бібліотеки для юнацтва. В центрі міста дуже важко підібрати чи портьєри, чи якісь жалюзі сучасні, аби вони були і в контексті нашої установи, як бібліотеки, як великого коворкінг-центру, так і комфорту для відвідувачів і зовнішньої краси. І рішення, яке запропонувала Дар'я Альошкіна, було практично ідеальним. Роботи Дар'ї вже оцінили не лише в Україні, а й у Південній Кореї, Польщі та Франції. Така була знакова виставка, це у Парижі у 2017 році. Можна сказати, вже я приїхала на Україну, що всі казали вау, вау, вау. Тобто інколи, на жаль, так виходить, що тебе треба, щоб визнали за кордоном, щоб ти приїхала і тут тебе про тебе знали і цікавилися мистецтвом. Презентувати свої витинанки Дар'я Альошкіна планує на тематичній виставці до Великодня в Івано-Франківську. А восени львів'янку чекають на одному з провідних світових мистецьких заходів – Венеційському бієнале. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львів. Аншлаг «Дюсолей». Легендарний канадський цирк приїхав в Україну. У ці хвилини у столичному палаці спорту трупа представляє льодове шоу «Крістал». Тож, чим дивуватиме всесвітньо відомий цирк, розкаже Даніл Снісар. Трупа цирку «Дюсолей» дісталася Києву напередодні ввечері, а вже зранку акробатичні трюки та елементи фігурного катання артисти відточують на ковзанці. Адже більшість акторів – непрофесійні фігуристи.
Попервах було надзвичайно складно, тому що я жонглер. І до цього жодного разу на ковзани не ставав. А тут мені кажуть, що я маю рухатися на них та ще й жонглювати. У мене пішло 4 місяці, щоб зрештою впевнено почуватися на льоду. Це дуже цікавий досвід. Поєднання фігурного катання з акробатикою – головна цікавинка дійства «Крістал», кажуть артисти. У програмі чимало елементів, які каскадери виконують у повітрі. Ми вилітаємо метрів під 8, приземляємо на сходовий мат. Мат весить около 120 кілограмів, тому хлопці не дуже мобільні з ним. Тому нам треба виконувати максимально ідеальний наш трюк в одну точку, тому що трохи далі, трохи ближче – це можуть бути проблеми. Але ми виконуємо всі трюки на тренуваннях зі страховкою. В шоу ми працюємо без страховки. Крістал – ім'я головної героїні вистави. Вона, тінейджерка, почувається розгубленою. Усе починається з того, що дівчина вирішує втекти від усіх, усамітнитися. Біжить через замерзле озеро, аж раптом крига під нею провалюється. І вона потрапляє у свій уявний світ. Там зустрінеться з альтер-его. Це історія про відкриття власної сутності. Над дійством «Крістал» працюють більше як 100 людей. Іноді на ковзанці одночасно перебувають кілька десятків циркачів. Координують усіх фахівці з залаштунків за допомогою високотехнологічного обладнання. Ці діоди, вшиті у костюм, непомітні глядачеві. Камери, розташовані над майданчиком, фіксують світло від діодів. І це дозволяє нам у режимі реального часу знати, де саме на ковзанці перебуває конкретний артист. У Києві «Дю-Солей» до 16 лютого, потім гастролі у Великій Британії. На сьогоднішній показ квитки були повністю розпродані. Щоб дійство «Крістал» побачили всі охочі, організатори збільшили кількість вистав. Усього в столичному палаці спорту відбудеться 8 льодових шоу. Даніл Снісар, Василь Мановщиков, подробиці, телеканал «Інтер». В якій країні з'явиться ще одна стіна Трампа? Де і чому зникає море льоду? Та який вигляд має найбільший будинок, створений на 3D-принтері? Про це та не тільки у нашому огляді. Кому епідемія, а кому мати рідна? В Індонезії через коронавірус аптеки у 10 разів збільшили ціни на медичні маски. Відтепер упаковка з півсотні масок коштує близько $20. Через панічний страх перед смертельним вірусом, навіть попри захмарні ціни, маски зникають із полиць, щойно їх привезуть. Тим часом у самій країні поки що не зафіксували жодного випадку зараження. Мур для Трампа. Цього разу загорожу зводять в індійському місті Ахмедабад. Президент США відвідає Індію наприкінці місяця. Стіну з цегли завдовжки 400 метрів будують, щоб закрити краєвид на нетрі, розташовані неподалік від дороги з аеропорту, якою їхатиме кортеж американського президента. Нагадаємо, під час виборчих перегонів Дональд Трамп обіцяв звести мур на кордоні з Мексикою, щоб зупинити нелегальну міграцію у Сполучені Штати. Встигнути побачити. Президент Франції Еммануель Макрон відвідав льодовик, який стрімко тане внаслідок глобального потепління. Мер де Гляс, у перекладі «Море льоду», міститься на північних схилах Монблану у французьких Альпах. Протягом минулого століття льодовик схуд по всій площі у середньому на 50 метрів. За прогнозами експертів, якщо температура підвищиться іще на 2 градуси, до кінця 21 століття море льоду майже повністю розтане. У США розшукують убивць дельфінів. Винагорода за інформацію – $20 000. Протягом тижня на узбережжі штату Флорида знайшли тіла 2 застрелених тварин. Про це повідомляє Національна служба морського рибальства США. У відомстві просять не підгодовувати дельфінів, адже вони звикають до людей і стають легкою здобиччю. Робот-офіціант обслуговує відвідувачів у кабульському фастфуді. Менеджери придбали японський андроїд, щоб розважити своїх гостей, а також показати можливості новітніх технологій дітям. Це неабияка дивина для країни, де точиться конфлікт, і більшість населення живе за межею бідності. За місяць роботи незвичний працівник уже став справжньою зіркою та улюбленцем жителів афганської столиці. Найбільший надрукований на 3D-принтері будинок звели у Дубаї. Двоповерхова споруда площею 640 квадратних метрів потрапила до книги рекордів Гіннеса і стане частиною муніципального комплексу Емірату. Розробники кажуть, менше залучення робочої сили дозволило скоротити витрати у 2,5 рази. Загалом конструкція обійшлася у $272 000. Влада неабияк тішиться таким успіхом і планує перетворити Дубай на світовий центр з використання технологій 3D-друку.
Поблизу венесуельського міста Урумако вчені виявили останки черепахи виду Stupendamus, найбільшого серед прісноводних панцирних в історії планети. Доісторична черепаха 2,5 метри завдовжки і майже стільки ж завширшки. Цей вид існував близько 6 мільйонів років тому. Попри розміри, велетенські черепахи були переважно травоїдними, хоча не нехтували і рибою. На думку науковців, знахідка допоможе встановити раніше невідомі факти про цих гігантів. Це всі новини на сьогодні. Завтра підсумки цього тижня у цій студії рівно о 20:00 підіб'є Олексій Ліхман. Побачимось.